Миш вечірня панна, полона на хвісті вдіша, аж ніякаща не роздориш. Воно устане на метеліку, всіма кольорами сміх. Сонце вистане, котиться на край, і цей насвітаний розмах. Зацікав вітера, що секунди, новий костюмик під мразі. Перелими зупинає парасоло, і капелюшок з червоним маком перекрив через очі обмитком, і сіло накрила зелена хвиля. Чорна заплесена коса падає на жовту блузу, на сусідні хаос. Лиш відчути чарівну наркозу. Хоч це така дрібниця, але помаранчева синиця. Та серця в сонячних шахах висяти грає на своїх ладах. Не похилою головою, зі вродою, яка проливається рікою, з стрункою талією неземною, з легкістю, мов після бою. Тут в цьому дні весняному, весняному і просто живому. І ніяка це не зелена саванна, це Україна, і тут ця весілля панна. Написано 9 травня 2023 року.